Яскраве сонце чи допитливі погляди – від цього вас захистять жалюзі. А сьогодні ми розкажемо, як їх правильно обрати. Жалюзі впевнено конкурують зі звичайними видами штор і часто здобувають перемогу в цій конкуренції. Для організації простору, наприклад, на балконі – це чи не найкращий варіант. Вони займають мінімум місця, чудово захищають від сонячних променів і сторонніх очей, а головне – можуть стати прикрасою інтер'єру. Залежно від конструкції, жалюзі поділяються на вертикальні і горизонтальні. А ось матеріал для їх виготовлення може бути різний – пластик, дерево, тканина чи метал. Так, наприклад, дерев'яні не бажано обирати для ванної кімнати, натомість пластик для цього підійде ідеально. У інтер'єр спальні впишуться жалюзі із тканини, а для кухні можна зупинитись на металевих чи дерев'яних. Також можливий мультифактурний варіант, коли поєднується одразу два або більше видів матеріалів. Жалюзі бувають у нас горизонтальні, вертикальні, ролетні і римські штори. Також приміняються ще жалюзі день-ночь. Горизонтальні жалюзі робляться із металлической ламели. В основном применяется самая ходовая ламель, это 25 мм. Большой выбор по цветовой гамме, дизайнерского решения. Применяются в квартиры, также применяются балконы. При покупці жалюзі необхідно протестувати, відкриваючи і закриваючи їх поспіль 10-15 разів. Якісний вибір буде працювати плавно, без заїдань і скрипу, а ламелі не будуть перевертатися. Обираючи жалюзі в свою оселю, покладіться на власний смак, але й порадами досвідченого дизайнера не нехтуйте.